звуть Гліб, я командир цієї машини. Це САУ «Цезар» калібру 155 мм. Головна її перевага – це високомобільність, маневреність. Тобто ми виграємо дуже багато часу на тому, щоб зайняти вогневу позицію, відстрілятися і швидко залишити. Ворог не встигає по нам відкрити у відповідь вогонь. Готовий! Три снаряди швидким. Три снаряди швидким. Гармата! Дуже часто працюємо кожного дня. Декілька цілей відпрацьовуємо щоденно. Готовий! Гармата! Менше хвилини від зайняття вогневої позиції до першого пострілу. Близько 5 снарядів за хвилину ми випускаємо, також менше хвилини ми залишаємо вогню. Готовий! Гармата! Це зброя не просто нового покоління, це інший клас. Вона сама наводиться, сама досилає снаряди, сама орієнтується за напрямками. Тобто наша задача зведена до мінімуму – загрузити боєкомплект та відкрити вогонь.